В Україні стартував третій курортний сезон в умовах повномасштабної війни. Житель Запоріжжя Анатолій каже, через неможливість відпочинку на узбережжі Азовського моря обирає міські пляжі. З 1 червня їх у місті відкрилось три – Центральний, Правобережний та у Заводському районі. Плануємо відпустку зазвичай. Буде в місті. Куди ж зараз поїдеш? Моря всі закриті, все, що нас одібрали. Так що будемо відпочивати на Дніпрі. На вихідних ми виїжджаємо в Дніпро, а так серед тижня то я виходжу з дитиною в Запоріжжі на пляжі. В Запоріжжі, правда, мало де можна відпочити. Ну, таке проблемне для нас питання з чоловіком, бо ми маємо маленьку дитину і поїхати нема куди. Заступник начальника обласної військової адміністрації Євген Мироненко каже, їхати на відпочинок у Запоріжжі та області немає куди. Від початку повномасштабного вторгнення бази відпочинку, санаторії та профілакторії зачинені. І ми про це неодноразово говорили, тобто жоден такий заклад, він по факту не може функціонувати, виходячи з питань безпеки. Плюс є відповідна нормативна база, постанова Кабміну, яка, в принципі, взагалі будь-які стаціонарні історії, не лише в питанні оздоровлення, а в питанні там соціального догляду людей різних категорій, забороняє в 100-кілометровій зоні. Втім, запоріжці користуються альтернативою місцевому відпочинку і таки виїжджають на закордонні курорти. Менеджерка туристичної агенції Аліна Макієнкова каже, протягом сезону 23-го та початку 24-го року до них за турами звернулись понад 3 тисячі людей. Здебільшого ці тури за кордон, вони їздять до Туреччини, до Болгарії, Єгипет, Греція та Чорногорія. Це те, що найбільше попитом зараз пользується. А по Україні так, дуже багато екскурсійних турів, в основному це Західна Україна. Аліна пояснює, тури за кордоном наразі ускладнені логістикою. Дорога до Туреччини та Болгарії займає 2 дні і проїзд тільки автобусом. Вартість такої поїздки для 2 дорослих і дитини сягне кількох десятків тисяч гривень. Якщо ми розглядаємо тиждень плюс дорога, це 4 дні, 7 плюс 4 дні автобусом з Запоріжжя, Туреччина або Болгарія, на родину ціни зараз від 40 тисяч гривень. Все залежить від сезону. На все включено готель 3-4 зірки. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Андрій Варіонов. Суспільне новини з Запоріжжя.